розпочався 8-й мандрівний фестиваль «Шляхами Швейка». До Львова приїхали веломандрівники з 6 країн, а їхній шлях проляже через Польщу, Словаччину, Угорщину та Австрію. Цей якраз маршрут спланований таким чином, що ми їдемо від пам'ятника до пам'ятника Швейку. Його цінують у всьому світі. Люди поставили пам'ятники. Ми біля кожного з цих пам'ятників будемо мати невеличку таку атракцію, невеличке дійство. І організатори в кожній країні приготовилися для цього. Долучився до мандрівників на своєму велосипеді і сам Швейк. Випивши келих пива, славетний літературний герой привітав усіх учасників фестивалю. Всіх тих, що на роверах їздять по Львову, я поздравляю. Всіх тих, що на роверах їздять по Україні, я вас всіх поздравляю. Всіх тих, що за кордоном їздять на ровера, я вас поздравляю. Чому? Тому що ровер, то є ровер. Він надійний, має два колеса, як людина має дві ноги. У дорозі з собою Швейк прихопив і весло, щоб проїхати Європою, яка тепер у полоні Повеней. У цю мандрівку вирушать майже 30 велосипедистів. За 11 днів проїдуть понад 900 кілометрів. Дорогою до мандрівників приєднаються туристи з інших країн. Щодня долатимуть по 100 кілометрів. Як і Волков, шляхом Швейка їде вже восьме. Щоразу мандрівка надзвичайно цікава, проте виснажлива. Це не лежать на дивані, як казав Чехов колись, що навіть лежать на дивані тяжко, треба перевертись на другу сторону, на одній тяжело. Так, а тут крутить, приходиться по жарі, по дощу, по всьому. Вже завтра зранку велосипедисти залишать Львів, а незабаром приїдуть у завершальну точку маршруту до Відня. 11 днів у дорозі обіцяють бути надзвичайно цікавими. На це сподіваються веломандрівники.